В Укрінформі пройшла прес-конференція, де громадські активісти селища Клавдієво Бородянського району, що на Київщині, розповіли про системний саботаж реформ по децентралізації. Андрій Воловик, Марія Павлушко, Оксана Буржимська, селищний голова села Бабинці Андрій Купраш повідомили, зокрема, про те, з якими потугами Клавдієво-Тарасівській громаді вдалося примусити голову селища Скібу до виконання своїх безпосередніх обов'язків і про порушення ним чинного законодавства. Процес децентралізації блокується нашим селищним головою Скібою Михайлом Тимофійовичем. І саме все під тиском, все-таки він під тиском, величезним тиском активістів, він видав розпорядження про проведення 23 лютого громадських слухань по трьом питанням, а саме приєднання до Бордянської об'єднаної територіальної громади, приєднання до Бучанської територіальної громади та об'єднання з Миколаївською територіальною громадою. Але потім 23 лютого, коли всі люди прийшли в суботу виявити свій вибір, сталося те, чого ніхто не очікував. Він змінив це розпорядження і видав розпорядження лише на один варіант, саме об'єднання з Миколаївською громадою, і яка ще наголошую, ще не створена. Вона ще не створена. І цим самим він позбавив нас взагалі всіх прав. То ніхто не був проінформований про це, і громада дуже сильно обурилась. Люди збунтувались на голову, відкрито кримінальне впровадження за підробку документів та подано в суд. Це єдина наша вимога, щоб просто ми змогли провести все згідно розпорядження, яке досягли активісти. Одну об'єднану територіальну громаду з селищем Немішаєва. Ми чекаємо від президента Петра Порошенка, також від віце-прем'єра, а також від голови обласної держадміністрації Олександра Терещука. Вони постійно наголошують на тому, що основна реформа нашої країни – це є децентралізація. Саме Київщина має показники низькі і відстає від інших громад по створенню громад. І ми думали, що сьогодні ми зможемо у нашій ситуації поставити плюс до якоїсь вибраної громади. Але натомість маємо жирний мінус за допомогу і втручання обласного депутата, це Сергія Федорченка, який перевищує свої повноваження. Він втручається в громадські слухання так і не дає проведення громадських слухань так, як воно написано у розпорядженні. Ми як вільні громадяни, ми дуже хочемо, щоб нарешті наша громада визначилася і мала право і законне це право на приєднання до вибраної нами громади. Питання, ви підтримуєте пропозиції, щоб селище Клавдієво-Тарасове і Боростетель війшло до Миколаївщини. Одне єдине питання. І вони намагаються сьогодні І ми звертаємося зараз до гаранта цієї реформи, до пана Порошенка. Просимо вас, пане президенте, верховні депутати з нашого округу, втрутьтеся у цю ситуацію. Нас, оцих людей, в цинічний спосіб позбавили права вибору. Якщо наша демократична країна рухається до євроінтеграції і вселяє надію в нас, в звичайних жителів, звичайних матерів, вчителів, активістів, юристів, селищних голів, міських депутатів, будь ласка, допоможіть нам побороти це безвілля і своє виявлення влади, яке змушує громаду йти на такі вчинки, як ми зараз виносимо це на всю країну в такий спосіб.